Всім привіт! Як я і обіцяв, я випускаю швидкий, але повноцінний огляд самої дешевої механічної клавіатури з AliExpress. Це клавіатура компанії Liven моделі K620 Mini, виконана в білому кольорі. Клавіатура йшла мені приблизно 30 днів з моменту оплати. Що саме цікаве, на AliExpress різниця курс долара із нашим, тому ця клавіатура вийшла мені в $19, а саме 840 гривень. Справді, дешевшої клавіатури я ніде не бачив. Була упакована надійно, коробка не пом'ялась, всі деталі були цілі і неушкоджені. Але в комплектації були всього клавіатура, кабель для підключення Type-C на USB і один папірець, на якому написано, як користуватися підсвіткою і клавішами яких немає. Клавіатура складається всього із 61 клавіші, пластикового кейсу, який легко гнеться, плати, даблшот кейкапів та синіх свічів. Така форма клавіатури є дуже зручна і підходить під мінімалістичні сетапи робочих або ігрових місць. Підсказка: в кінці відео вставлю тайпінг-тест. До речі, свічі звучать дуже приємно. За таку ціну мені здається, що можливо навіть там присутня якась змазка, але змастити стабілізатори вони певно забули. Щодо підсвітки, кольори не змінюються. В описі було вказано, що в неї 9 режимів підсвітки. Я тут побачив тільки 7, тому назву це 7-колірна підсвітка, хоча це не є так. З боків клавіатури є також підсвітка, яка світиться статистично або переливається. На зворотній стороні клавіатури є гумові ніжки, верхні з яких діляться на дві частини, тобто клавіатура має 3 рівня на налаштування висоти. На мою суб'єктивну думку, таку клавіатуру можна купувати для ігрових клубів, щоб там були не якісь мембранні клавіатури, а хоча б самі дешеві механічні, тим паче, що вона гарно звучить. Те, що в неї немає кирилиці на розкладці, я не вважаю це мінусом, тому що я вмію друкувати всліпу. Якщо тобі відео було цікавим, підпишись. Пишіть коментарі, що вам не вистачало відео, я це буду виправляти в майбутньому. Це буде ваша велика підтримка для мене, а я творю український контент.